Темою нашої розмови буде значення води у природі та житті людини, а також проблеми чистої води. Ще з курсу природознавства, ви знаєте, що водичка в природі здійснює колообіг, який так і називається колообіг води в природі. Випаровуючись з поверхень річок, озер, океанів, морів, вона потрапляє в атмосферу, де утворює хмари, які в результаті опадів потрапляють знову на землю, і таким чином вода постійно переміщується в природі. Причому вологість повітря а також атмосферні опади є важливим фактором при утворенні клімату і регуляції погоди. Вода також є геологічним чинником. Вона змінює рельєф поверхні, навіть тверді льодовики, відступаючи та ночі, вони дуже активно впливають на рельєфи материків, а також вода, розчиняючи певні хімічні речовини, здатна руйнувати гірські породи, які є основними складовими літосфери. Вода має дуже важливе значення в житті живих організмів. Хочу нагадати, що перші клітинки живі утворилися саме в водному середовищі. І саме з того часу живі клітини можуть існувати тільки у воді. З води вони можуть отримувати певні речовини, у воду вони виділяють продукти розщеплення органічних речовин. І тому вода є основним компонентом для здорового харчування. Людини. Ви знаєте, що добова потреба людини складає у воді складає 2,5 4 літри. Вода виконує роль транспортної системи в організмі людини, і також вона забезпечує терморегуляцію, вона входить до складу усіх клітиночок в цитоплазму клітин. Вона виконує роль розчинника, вона приймає участь у більшості біохімічних процесів. І Тому втрата води суттєво, яка спостерігається при певних, Захворюваннях, наприклад, при захворюванні холери, є смертельно небезпечною. Є живі організми, які складаються взагалі на 99% з води. Наприклад, це медуза. Також для рослин вода дуже необхідна, тому що вони можуть поглинати лише розчинені речовини з ґрунту і використовують їх для своїх процесів життєдіяльності. А також вода для зелених рослин необхідна для здійснення процесу фотосинтезу. Зараз дуже серйозною проблемою є антропогенна діяльність людини, яка призводить до забруднення природних джерел води. Взагалі, вода в природі. Оді є вичерпним ресурсом, і якщо вона ще стає хімічно забрудненою, то це дуже негативно впливає на її роль як особливої життєдайної рідини. При спалюванні різних видів палива органічного утворюється дуже багато кислотних оксидів, які потрапляють в атмосферу, реагують там з парами води і призводять до утворення кислот. Кислоти, потрапляючи з опадами на землю, руйнують екосистеми річок, озер, негативно впливають на ґрунти. Прикладом таких реакцій можуть бути Реакція кислотного оксиду сульфур 4 оксиду з водою. Він призводить до утворення слабкої, але все ж таки кислоти H2SO3, яка, наприклад, потрапляючи на шкіру людини або на зелені частини рослини, призводить до руйнування мембран клітини. А також при розчиненні нітроген 4 оксиду, який може ще додатково окислюватися киснем і реагувати з водою, з утворенням сильної кислоти, нітратної кислоти, спробуємо урівняти це рівняння. Два перед H2O. І таким чином сильні кислоти, потрапляючи на будівлі, навіть можуть їх руйнувати, і є дуже негативним фактором для ґрунтів. Через викиди стічних вод підприємств у природні водойми, руйнуються екосистеми річок, озер, заток морів у прибережних місцях. Також у природні джерела води, тобто річки озера, потрапляють дуже багато хімічних речовин, які використовуються як хімічні засоби по догляду за рослинами. Це можуть бути добрива, це можуть бути отрути хімікати, і вони теж негативно впливають на екосистеми річок і озер. Для того, щоб уникнути негативного впливу людини і її діяльності на водні ресурси, ми повинні дотримуватися елементарних правил. Це, звісно, зменшення скидів стічних. Вод у річки та озера, у моря, також вдосконалити систему очищення цих стічних вод. Необхідно в основному використовувати замкнутий цикл для водички на певних підприємствах, тобто це унеможливлює її потрапляння в природні екосистеми. А також необхідно раціонально використовувати різні хімічні речовини в сільському господарстві для того, щоб запобігати їх потраплянню в природні джерела води, тобто в річки та озера.